Представляю вам якісні сталеві двері Arma. Надійний вибір для вашого дому. Це одна із моделей. Взагалом у нас дуже широкий асортимент вхідних та міжкімнатних дверей, тому завітайте в магазин «Вікна двері Первосад» для детального огляду всього асортименту, який є у нас в наявності. Це полотно стандартного розміру 800 на 2000 з посиленим коробом, виготовлене із міцної сталі товщиною до 1,5 мм. Всередині мінеральна вата, що забезпечує тепло та шумоізоляцію. 3 міцні петлі, 2 антизрізи, надійні замки – усе для вашої безпеки та комфорту. Нагадую, що це лише одна із моделей, тому завітайте в магазин «Вікна двері Первосад» та обирайте вхідні або міжкімнатні двері, які будуть підходити під ваш стиль та дизайн. А з вами була я, Вікторія, і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.